суботу ми організовуємо TEDx Чернівці Салон. Це серія заходів з 5 зустрічей на даний момент. Тобто ми отримали ліцензію на 5 зустрічей в рамках TEDx. І це буде підготовка до TEDx Чернівці 2017, тобто великого TEDx, який орієнтовно відбудеться в травні місяці наступного року. Такими зустрічами ми хочемо ознайомити людей, активних людей з цікавими речами. Ми переглянули дуже багато відео і обрали з них 4 найцікавіших, найактуальніших на даний момент. І хочемо їх представити нашим відвідувачам. Це буде субота, 8 година з 8 вечора, у дворику ратуші. На першій нашій зустрічі це буде міський голова. Це не є просто там така сумна розмова, умовно кажучи, там міського голови. Це є ряд вимог до формату, тобто це є 15 хвилин, не більше і не менше. І нам цікаво, аби, ну, чому міський голова? Тому що, в першу чергу, як господар. Це абсолютно не носить політичного, в принципі, ніякого характеру. І друге, це він має розповісти, я думаю, що це буде дуже цікаво, які в нього були відчуття, коли він вперше в своєму житті зайшов у цей кабінет міського голови, які перші речі він починав робити як міський голова, і, в принципі, що він робить, як він керує містом, ну, от як це бути міським головою, тобто донести до публіки. Ми хочемо, аби молодь розуміла, що вона може долучатися до управління містом, вона може брати участь в бюджеті ініціатив, в різних громадських радах, і основна мета, що вона має вплив, оця молодь.